майже ровесник незалежності, там мені 20. От. І хотіла сказати, напевно, за своє покоління. Так? Люди, ну, мої ровесники, це зовсім інший тип мислення, зовсім інший спосіб мислення. Напевно, ми знаходимося в таких трохи вигідніших умовах. Ну, от тут було за віру, так, і мені, от моя доповідь про християнський кіт частково це брала до уваги. Нинішній час постмодернізму, він є плюралістичним, так. Наш світ пропонує безліч варіантів. В одній плясті в нас там християнство, буддизм, там людина може сьогодні говорити одне, завтра інше, вона ніби себе шукає, так, цей світ це називає. От. І в цьому плані християнська віра оцінюється не як істина, не як добра вість, яку дав нам Ісус Христос, а як просто варіант. Ну, от, ти можеш бути християнином, можеш бути ще кимось сьогодні, тесю, завтра інше. Тобто, по суті, виховується тип людини нестійкої. І скажімо, коли у своїх притчах Ісус говорив про те, що не можна в молоде вино вливати та в старі міхи. То от і владика Ігор не так давно у своїй проповіді про це казав, що Україні якраз давним-давно пора змінити оці старі міхи. Тому що молоде вино, от наше покоління, воно з'являється і з'являється. Проте постійно ти стикаєшся з ось цим театром абсурду, пострадянським, з оцими старими міхами. І ну, твоє воно, по суті, проливається, і тобі ну, залишається, більшість розчаровується. Так і себе не знайшовши, і ну, там, не реалізувавши, і не ставши в нагоді своїй державі. Ну, от як шукати з цього вихід? Ну, скажімо, теж коли свою роботу написала про Василя Стуса, теж поставила собі таке питання, ну і теж коли про неофітів читаєш, завжди думаєш, ну, от, чи вистачило б тобі духовних сил вчинити так само. Бо одна річ, коли це ось цей кіч пустий, патріотичний, так, що от, мовляв, я готовий пожертвувати там собою за державу, за ідеї. От, і зовсім інша річ, коли ти дійсно постаєш перед вибором. От, і ну, мені тут згадуються слова Олександра Меня, коли його спитали ще у 70-ті роки, чи може, чи 70-ті навіть, чи може бути, якою має бути ідеальна держава, він тоді сказав, що ліпша держава може бути, але лише за умови, що кожна людина буде духовно рости. Не зверху буде йти, а від кожної людини. Коли ось ця сила духу, коли буде, чим більше буде справжнього християнства, як на мене, не номінального якогось, не ось того, що йде в ногу з цим часом, тому що я думаю, християнство не може йти в ногу з часом, в принципі, то буде і менше ну, з цього зла суспільного. І теж один з моїх, ну скільки так, спілкуюсь з літераторами, напевно, найбільше, один з моїх знайомих поетів сказав, у нього є такий вір, щось, я не знаю, що мені робити з моєю свободою. Тобто люди ніби відчувають от надлишок свободи, надмір життя. От, є потенціал. І ну, от теж ось ці слова вашого знайомого про те, що лише тоталітаризм врятує Україну. Я собі так думаю, що лише ось ця боротьба з тими старими міхами, і я думаю, що це має бути якась така революція. Ну, я так собі теж спостерігаючи, зараз проходжу педагогічну практику, і в нас там директор, він от прихильник партії регіонів, і активно це насаджує вчителям. І теж собі подумала, от скажімо, я влаштовуюсь в цю школу, так? Кажу, що от мої переконання з вашими суперечать, відповідно мене звільняють, і пішло-поїхало. Тобто, ну, бути відповідальним за свої переконання, ну, це ну, доволі важко, і, як на мене, чим більше ми будемо відтягувати з рішучими діями, ну, з якимись такими революційними, ну,
тим, напевно, довше воно буде тягнутися. Перепрошую за хаотичність. Отже,